сумки можна говорити цілу вічність, ну майже як про взуття, знаєте. І взагалі до вибору сумок потрібно підходити, звичайно ж, дуже відповідально, але ще я дуже раджу підходити до вибору цього дуже важливого елементу образу не лише з прагматичної точки зору, але ще й з емоційної. Хороша сумка може доповнити і завершити, і вдосконалити будь-який навіть не зовсім ідеальний образ. І тому, коли я кажу, що потрібно підходити до вибору сумок відповідально, це означає, що потрібно дійсно мислити критично і думати, яка саме сумка нам потрібна, що ми шукаємо і для чого. Але якщо ми будемо підходити до цього процесу виключно з прагматичної точки зору, то ми отримаємо сумку, яка буде дуже зручна, дуже класна, дуже якісна, але яку носити не зовсім буде хотітися. Якщо ми будемо підходити до вибору сумки виключно емоційно, то ми отримаємо якісь абсолютно фантастичні, дуже оригінальні сумки, але які потім не будемо знати, як їх і до чого поєднати в нашому гардеробі. Тому поєднання двох аспектів, да? Потрібна і емоція, і прагматичний підхід. З чого, власне, почати? Почати з запитання, навіщо мені потрібна нова сумка, з якою метою я її купую. Наприклад, мені потрібна нова сумка для того, щоб ходити на роботу. І тут, наприклад, дуже важливе запитання буде, а що я з собою ношу на роботу? Наприклад, якщо мені потрібен комп'ютер чи мені потрібен планшет, то це буде дуже сильно впливати на об'єм сумки, яку я буду шукати. Або мені потрібна, моє улюблене, універсальна сумка, отака, щоб на всі випадки життя. В такому випадку, найчастіше буває так, що вже така універсальна сумка є, і вона або вже затерлася, там стара, або вже просто набридла, і тому ми шукаємо нову. Так от, якщо ми шукаємо нову універсальну сумку, дуже-дуже така класна порада перевірити, що лежить в нашій старій універсальній сумці. Подіставати все, ми всі знаємо, да, всі ці жарти про женську сумочку. І оце дійсно дуже важливо. Дістати все, що там лежить, проаналізувати. Дуже часто ми носимо з собою купу непотрібних нам речей. І коли ми все це зі старої сумки витягнемо і зрозуміємо, що це нам абсолютно не потрібно, а ось це потрібно, це буде визначати, в тому числі, наприклад, об'єм, фасон сумки універсальної нової, яку ми шукаємо. Або мені потрібна вечірня сумочка, або мені потрібна сумка на конкретну вечірку, там, тематичну, наприклад, да, з якимось тематичним дрес-кодом. Або мені просто хочеться дуже яскраву, нову класну сумку. Знаю, що часто і серед моїх клієнтів, і взагалі знаю, що дуже часто ми боїмося купувати якісь дуже яскраві сумки, якихось яскравих кольорів. Жовті, червоні, зелені там, чи насичено-сині. Не треба боятися, бо насправді такі яскраві сумки, якщо вони гарні, якісні, якщо правильно підібрана форма, вони можуть стати ідеальним доповненням навіть для бізнесових луків. І взагалі, скажімо так, що ми можемо сумки класифікувати на такі дві глобально великі категорії. Це сумки структуровані, такі жорсткі, і сумки м'які. Так от, структура сумки, да, тобто, там, наприклад, жорстка сумка, вона одразу, наш мозок, такий елемент, считує як щось таке жорстке, щось таке міцне. І цей елемент образу, його варто поєднувати з чимось, що буде на контрасті, да? Наприклад, з якимись м'якими тканинами, м'якими силуетами. І тоді взагалі ось цей контраст, це дуже класний, дуже ефективний стилістичний прийом, да? Тоді ми не перевантажуємо наш образ. Тому структурована сумка, наприклад, да? Дуже класно, якщо ми її поєднуємо з чимось не таким структурованим в одязі, в прикрасах. Дуже класно таку структуровану жорстку сумку поєднувати з якимись м'якими яскравими оверсайз пальто, наприклад, чи плащами, з якимись такими шифоновими, шовковими сукнями. Дивіться, якщо нам потрібен бізнесовий лук, да, і оця структурована сумка, вона дуже часто йде в саме в такий бізнес-формат, в діловий формат, то якщо ми вдягнемо супер таку структуровану жорстку спідницю олівець, вдягнемо
супер таку класичну, строгу білу сорочку і ще візьмемо супер класичну структуровану сумку, то у нас, ну, ми дуже ризикуємо стати такою собі Людмілою Прокоф'ївною. Для того, щоб це не сталося, ми беремо, якщо в нас є, да, така структурована, якась дуже класична, гарна, класна сумка, і нам її потрібно з чимось поєднати, давайте її трошки розбавимо, наприклад, одягом з якимось цікавим принтом, чи якогось цікавого силуету, додамо трошки більше емоційності цій сумці. Да? Також бувають структуровані сумки з якимись яскравими декоративними елементами, і тоді це задає вже зовсім інший настрій. Друга категорія, як я вже сказала, сумок, така глобальна основна, це м'які сумки. Да? Це такі сумки, які не мають ось цієї структури, не мають ось цієї жорсткості. Да? І вони дуже часто з якихось м'яких матеріалів, найчастіше це шкіра або замш. І дуже часто я чую, що ну ось такі м'які сумки, їх же ж треба носити з денімом чи обов'язково з чимось кежуал. Але, на мою думку, це не зовсім так. Тому що м'яка сумка, знову ж таки, на контрасті, в поєднанні з чимось таким, можливо, грубуватим, можливо, трошки рок-н-рольним, або навіть з якимось класичним якимось луком, вона може давати ось цей настрій, ось цю емоцію, ось це something more. Ось такі структуровані, класичні, м'які класичні сумки – це те, що зазвичай є в гардеробі кожної жінки. А зараз хочу сказати декілька слів про ті сумки, які, на мій погляд, потрібно мати і потрібно купити, якщо ще їх немає в гардеробі, які дуже-дуже класно будуть вам служити і доповнювати ваші образи. По-перше, це дуже глобальний, вже досить давній тренд – рюкзаки. Рюкзаки – це просто дуже-дуже класний елемент гардеробу, дуже класний аксесуар, і він до того ж зручний і красивий. Взагалі тренд на рюкзаки, він почався, мабуть, звичайно, там зі зручності, да? Ми дійсно дуже часто носимо дуже багато всього, і, звичайно, на спині це легше носити. Але, пам'ятаєте, я завжди кажу, що мода – це сучасність, і вона завжди відображає те, що відбувається в суспільстві. Так от, тренд на рюкзаки цьому дуже є класний приклад, тому що рюкзак взагалі асоціюється у нас з чим? З навчаннями і з подорожами, зазвичай. Да? І якщо ми подивимося на суспільні тренди зараз в світі, то ось цей тренд на навчання і ось цей тренд на пізнання, на постійний розвиток, на постійне дізнавання про щось нове, да, він і асоціюється, він і є тим елементом, який мода нам дає у відповідь. Рюкзак, навчайтеся і подорожуйте. Але з приводу того, як і з чим поєднувати рюкзаки, з чим завгодно. І з сукнями, і з джинсами, і з костюмами, і дуже класний бізнес-лук виходить, дуже цікавий, якщо ми візьмемо якийсь рюкзак, бажано, звичайно, спортивний, і поєднаємо його з нашим костюмом, з абсолютно бізнесовими аутфітами. На щастя, вибір сьогодні рюкзаків абсолютно колосальний. Будь-які фасони, м'які, структуровані, кольорові, з аплікаціями, без аплікацій. Практично в кожному бренді ми можемо знайти рюкзак і в абсолютно різних цінових сегментах. Друга категорія сумок, які я дуже раджу мати, особливо зараз, це є тренд, це поясні сумки, да? Сумки на пояс. Я знаю, що багато хто не може наважитись на таку сумку, як це, і що це взагалі таке, о Боже, що це за 90-ті, 90-ті в тренді. О, я таке вже бачила, колись ці торговки ходили з цими сумками на поясах. Ну, можна, звичайно, будь-як ставитися до цього, але це є тренд, і, на мою думку, бренди дуже класно справляються з цим брендом. І роблять для нас абсолютно класні, фантастичні, цікаві моделі, які в тому числі можна поєднувати, звичайно, з кежуал образами, але і не тільки, і з піджаками, і з жакетами, і з дуже-дуже такими бізнес-аутфітами ми можемо поєднувати цю поясну сумку, і приклади ви бачите.
Третя категорія, дуже важлива, яка є дуже модною і яка, в принципі, ну, плюс-мінус в різних інтерпретаціях завжди є в моді. Це сумки цікаві, це сумки неординарні, це сумки з якимось яскравим дизайном, це сумки з якихось неочікуваних матеріалів або сумки дуже оригінальних форм. По-перше, в тренді в цьому сезоні авоськи. Сумки відерця, сумки з соломи, сумки з плюшу, сумки-подушки. Чого тільки не придумують сьогодні дизайнери для того, щоб якось заохотити нашу фантазію і урізноманітнити наші образи. Купуємо, ці сумки додають емоції, ці сумки додають сміливості в образ. І ще, особливо зараз навесні, вона ж, мабуть, коли-небудь настане, ми маємо якусь таку позитивнішу ноту в тому, як ми виглядаємо, і тому наш настрій, безумовно, з такою сумкою набагато краще. Розібралися, з якими сумками нам потрібно подружитися, і тепер скажу декілька слів про те, за якими критеріями, власне, потрібно вибирати сумки. По-перше, думаю, нікого цим не здивує, це якість. Сумка має бути якісною. Немає нічого гіршого за неякісну сумку, ну, хіба що неякісне взуття. І як зрозуміти, що сумка якісна? Ну, по-перше, детально розглянути сумку, подивитися на всі шви, доторкнутися, відчути. Якісні матеріали завжди приємніші на дотик, ніж неякісні. Обов'язково подивитися на фурнітуру. Вона, мабуть, має бути гарна, красива, вона має бути добротна. Другий критерій, за яким ми вибираємо сумку, це дизайн. І дизайн дуже часто, звичайно, залежить від бренду виробника. Третя категорія – це бренд. І тут дуже-дуже важливо для мене сказати наступне, що ми можемо читати купу різних підбірок про те, які must-have, які сумки обов'язково мають бути в гардеробі для того, щоб ви були стильними. Але насправді таких must-have'ів не існує, тому що ми всі різні, і для кожного з нас must-have буде абсолютно різний. Тому, коли ми ведемося на цю маркетингову таку провокацію, да, коли якісь бренди розповідають про те, що ця сумка, вона ж класика, вона історична, це просто обов'язковий елемент стильного образу, давайте, як завжди, вмикати критичне мислення і будемо, власне, вибирати сумку не за тим, що хто сказав, що стильно, а за тим, що ми хочемо сказати цією сумкою в своєму образі. Да? А дуже-дуже прошу, якщо все ж таки є бажання отримати якусь там класику від Шанель чи там класику від Луї Вітон, велике прохання ні в якому разі не купувати підробки. Я розумію, що є дуже якісні підробки, але, правда, немає нічого гіршого, ніж асоціювати себе з підробкою. І я все ж таки раджу обрати бренди, можливо, якщо це гучний бренд, то такий бренд, який співзвучний з вашою етикою, да, який декларує цінності, які співпадають з вашими. Або ж вибирати все ж таки бренди, які є більш нішеві, більш унікальні, можливо, більш концептуальні. Брендів дуже багато, і в блозі я дуже багато про них розповідаю. Далі, наступна категорія, яку потрібно обов'язково враховувати, це, безумовно, зручність цієї сумки. Зручність сумки, як її пояснити? Ну, наприклад, якщо ви шукаєте сумку для того, щоб носити в ній комп'ютер, вибирайте, звичайно, очевидну сумку, в яку він влізе, цей комп'ютер, але не беріть, наприклад, сумку з тонкими ремінцями, тому що під вагою комп'ютера, плюс ви ж не тільки комп'ютер там будете носити, ось ця вага вся, вона призведе до того, що ці тонесенькі ремінці будуть вам впиватися в шкіру, і це буде дуже незручно і дуже боляче. Ще один критерій, за яким потрібно вибирати сумку, це, безумовно, пропорція. Да? Якщо ми хочемо сумку велику, да, який-небудь там шопер, то все ж таки потрібно враховувати, що якщо ця сумка буде така велика, що, власне, вас можна буде в неї покласти, то це, мабуть, не зовсім оптимальний варіант. Давайте будемо вибирати в такому випадку сумку велику, але все ж таки, яка буде пропорційно на вас гарно виглядати.
І, звичайно ж, потрібно вибирати сумку, яка подобається, яка особисто у вас викликає емоцію. Я завжди кажу, що вибір нових речей, шопінг, він має приносити якісь класні емоції, якесь задоволення. І тому, безумовно, керуйтеся не тільки тими критеріями, які я перерахувала, але й власним бажанням, власним ставленням, власною емоцією, яка викликає у вас ця річ.